So we are talking about the purity of the mind. Також ми говорили про чистоту розуму. And as long as the impurity is there, we cannot awaken to our real nature. І до тих пір, поки присутні забруднення, ми не можемо прокинутися до нашої істинної природи. We are talking about the six conventional methods for the purification of the mind. Отож, ми говоримо про шість традиційних методів очищення розуму. And the first purification of the mind is known as the yajna, means the sacrifice. І перший метод називається яджна, означає зрічення. So in the first purification, I have to think by thought, speech and action, I have to perform yajna. У першому методі очищення мені потрібно думати. За допомогою думки, слова і дії я повинен робити яджну. It is the thought that converts into speech and action causes the impurity. Це думка, яка потім перетворюється у мовлення і в дію, вона ця думка може призводити до забруднення. Before you speak out, your mind inside say, oh, look at this guy, he's crazy. This, I hate this guy. That is a thought. Перед тим, як ви щось проговорите, прокажете, ваш розум спочатку продумає це, що, мовляв, подивись на цього хлопця, він божевільний, я його ненавиджу. So when your mind says, I sacrifice this hatred, this blame and this complaint, your mind is empty. Now it will not be converted into speech and action. That is yajna. І якщо ви в розумі зупините і проговорите для себе, що я зрікаюся, я віддаю, позбуваюся цієї ненависті, то це є цей метод яджна, який ви втілюєте, зрікаючись, і тоді ця думка не буде втілена в мовлення або в рух, в дію. Did you understand that? Чи це зрозуміло? So in daily life, we are talking to honey of a relationship at the personal, professional, and social level. This crazy mind has millions of thoughts of impurities that we need to sacrifice is yajna. Отож, в щоденному житті ми розмовляємо зі своїми коханими, зі своїми родичами на професійних рівнях. І цей розум, він приводить. У нас з'являється дуже багато різних думок, які ми повинні якби принести в жертву, позбутися ще на ментальному рівні цих думок. So if you do not sacrifice, what happens? Those thoughts continues to accumulate in your mind, causes the impurity, results into the impure states of the mind. І якщо ви не позбуваєтесь, якщо ви не залишите ці думки, не облишите їх, то вони тоді акумулюються і перетворюються в забруднені стани в розумі. What are those? So even if you do not recognize the thoughts, you can recognize the impure states of the mind. І навіть якщо ви не можете розпізнати ці думки, то ви все одно можете розпізнати забруднені стани розуму. Money mind, monkey mind, anxious mind, sad mind, stressed mind, upset mind, likes and dislikes mind. These are the different impure states of the mind I can easily recognize. Грошовий розум,
мерзлячий розум, засмучений розум, розум, що переживає, тривожний розум, розум, який сповнений лайків і дизлайків. Це всі ці стани розуму я можу розпізнати. So you recognize and you sacrifice. Отож, ви розпізнаючи ці стани, відпускаєте їх, позбавляєтесь. Our mind says, I can sacrifice everything, except I hate this guy. Наш розум скаже, що я можу принести в жертву будь-що, окрім того, що я ненавиджу цього чоловіка. So you're not purifying the mind. Тоді ви не очищуєте розум. You may be very famous amongst your group, amongst the people, but you have not purified the mind. Ви можете бути дуже знамениті серед ваших людей, якоїсь вашої групи, але ви не очищуєте розум. Then what will happen? You keep that hatred against a person, that hatred will continue to create multiple impressions and it will manifest in other situations. So you are creating a ground for your failure in your life. Що відбувається в такому випадку, якщо ви утримуєте ненависть всередині себе по відношенню до якоїсь особистості? Ця ненависть накопичується, вона створює безліч вражень, які продовжують накопичуватись, і вони обов'язково проявляться в якійсь іншій ситуації. Ви якби закладаєте собі фундамент на вашу помилку. Yajna demands that the moment your mind has those impure states, you instantly sacrifice it, give it up, instead of thinking about that person's situation. Yajna вимагає від вас, щоб коли виникали ці думки, ви одразу їх відпускали, одразу їх якби приносили в жертву. Замість того, аби думати про цю людину там чи ситуацію, одразу зупиняйте їх. Is it difficult? Чи це важко? It is extremely difficult if I have a big ego. Це надзвичайно важко, якщо у мене велике его. And it is the easiest thing. Mentally you are saying, you know, I sacrifice this hatred against this person. I sacrifice this blame against this person. I sacrifice this situation. When you sacrifice, it means you have given up. Given up means now your mind is empty. І в іншому випадку це дуже легко, якщо ви просто кажете, ви собі повторюєте, ні, я здаюся. Оце принести в жертву означає віддати, здатися. Я здаюсь, я віддаю цю ненависть по відношенню до цієї людини, я перестаю, я віддаю це відчуття звинувачення по відношенню до іншої людини. І тоді ваш розум, він пустий. My master used to say, only the brave can do it. І майстер Гуруджі повторював, що тільки сміливий зможе зробити це. To destroy ego, you need to be brave. Щоб зруйнувати его, вам потрібно бути сміливим. Continues with their big ego. They don't change. Weak? Yeah. Слабаки, вони продовжують тягатися зі своїм великим его. Вони не змінюються. We are going into another phase of yajna. That is why you need to understand this. Ми йдемо у іншу ступінь фазу яджної, тому вам треба зрозуміти оце.
Do you see how our great masters have taught with such a clarity about yajna? Чи ви бачите, як наші великі майстри мали такі ясні думки, з такою ясністю думали про яджу? So you become aware of those thoughts and the feeling against some person, against some situation, some relationship in the mind, you become aware. So instead of writing a, thinking of a biography of that person, you simply sacrifice it, you empty your mind and you are free. You have a purity of the mind. Отож, ви спочатку стаєте свідомими, ви усвідомлюєте оцю думку або ненависть, або думки проти, спрямовані проти цієї якоїсь людини, особини, і ви їх просто віддаєте, приносите в жертву. І таким самим чином опустошуєте свій розум, і тоді ви вільні. You save yourself from the argument, you have a good sleep. You don't keep on thinking about against that person. Look at the state of the mind changes. Бережете себе від сварок, ваш розум залишається спокійним, ви добре спите, подивіться на це зовсім інший стан розуму. You drop false notions. І ви відпускаєте, облишаєте невірні враження, поняття. And then what happens? Once you drop these false notions, you sense of gratitude, sense of contributing, that enters into your mind. І коли ви нарешті облишили ці невірні враження і поняття, то до вас повертається, приходить відчуття вдячності і відчуття того, що ви прийняли участь, посприяли, відчуття сприятливості в розумі. So your mind moves from ego, consumership to a contributorship, to be a sense of gratefulness in your life. І ваш розум рухається від відчуття поглинання, споживання у відчуття сприяння, у те, що ви сприяєте у цьому житті, а не споживаєте. Mind that is filled with a contributorship, that mind that is filled with a gratefulness, mind that becomes humble, it drops your ego. That mind can find the real self. Той розум, який наповнений сприянням, який наповнений вдячністю, і той розум, який облишає своє его, той розум може прокинутися, знайти істинне я. So when you are humble before me, you have to be humble before everyone. І той розум, який є скромний. І якщо ви скромні перед Гуруджі, то ви повинні залишатися скромними перед кожним. I know you very well. So people who do not know you very well, you have to be humble, you have to have a sense of gratitude and contributorship towards the people, situation, and the world outside shines your personality. Я знаю вас дуже добре. А перед людьми, які вас не знають, ви повинні бути сповнені вдячності, сприятливості, світитися із середини, сприяючи. Masters are simply saying when any thought
you recognize, or a feeling you recognize of impurity that I discussed in detail enters into your mind, you simply sacrifice it. Майстри говорять, що як тільки ви просто усвідомили, пізнали будь-яку думку або відчуття, яке є забрудненням і прийшло до вашого розуму, ви просто його залишаєте, приносите в жертву. So when you sacrifice grief, later on you will realize that your mind has become very lighter, relaxed and calm. Then only you can recognize the ego and the hypocrisy dissolves. І тільки якщо ви віддаєте, відпускаєте ці забруднення, тільки тоді ваш розум може наповнитися вдячністю і стати легшим. Відчуття легкості і ясності приходить до вас у розум, і такий облегшений, розслаблений розум може побачити, розпізнати его і відчуття, коли ми протиборіччя внутрішнього. If you have a habit of fighting and arguing, argue with your mind, with the impure mind. Sit down inside, close your eyes, and mind has a hatred against, and no, I sacrifice this hatred. Hatred will come up again. No, I sacrifice this hatred. I sacrifice this limb. I sacrifice this situation. I sacrifice this condition from my life. You go on repeating, mentally you are going to say it, until you realize that now the mind is not repeating those thoughts, you succeeded. It takes time. Ви просто, якщо у вас є відчуття, що ви готові сваритися з кимось, входити в спір, починайте сваритися з своїм забрудненим розумом. Наприклад, у вас прийшла думка про ненависть до когось, ви кажете собі, прям ментально повторюєте, ні, я позбуваюся цієї думки, ні, я віддаю, я приношу в жертву цю думку. Потім знову якась думка або відчуття приходить, і ви знову його повторюєте, ні, я віддаю, я позбуваюся цієї думки. І вам декілька разів треба це ментально повторювати до тих пір, поки це не вдасться, зрештою це вдається. We want to win a situation, we want to feel that I have a victory because I argued you wrongly, I fight with you in order to conquer the world. Not possible. Ми хочемо завжди виграти, ми хочемо завжди почуття виграшу, виграти ситуацію, бути переможцями, виграти в цій суперечці. І я з тобою сперечаюся, я з тобою сварюся, тому що я хочу якби кинути виклик цьому світу. А це неможливо. Instead of spending energy, time and effort to prove how much other is wrong, our master says, let us use the same energy to set your mind on the right path. Замість того, щоб витрачати вашу енергію, час і сили для того, аби доказати, наскільки інший неправий, наш майстер каже, давай ми краще цю енергію, час і сили направимо на те, щоб повернути розум на правильний шлях. На шлях. Science has done the same mistake. It wants to win over the nature. І
І наука зробила ту ж саму помилку. Вона хоче виграти у природи, перемогти природу. Science have arrogantly believed that the nature must be tamed and exploited. Наука пихато вважає, повірила в те, що природу можна експлуатувати, використовувати, що природа повинна бути використана. And you see the result, climate change. І ви бачите результат, клімат змінюється. Every action of modern life is causing the climate change. Кожна дія сучасного життя спричиняє зміну клімату. So we should understand the consequences of exploiting the nature. Ми повинні додати, що відбувається після того, як ми використовуємо природу, наслідки. So because of that mindset which is present in the modern world, in our personal, professional and social life, that is causing a lot of impurity in the mind. Те, що відбувається у зовнішньому світі, також створює нам багато вражень і забруднень у роді. So when you see this world around you, nature is being exploited, and there you introduce this principle and the practice of yajna, and you see that your mind starts settling into peace and calm. Отож, коли ви бачите цей світ навколо себе, в якому експлуатують природу, але ви представляєте ці принципи і втілюєте собою принципи яджни, ви залишаєтесь у мирі і спокої, принаймні в спокій. Are you understanding what I'm saying? Чи ви розумієте, що я кажу? The moment we wake up in the morning, we have to settle a score with someone. The thoughts of anxiety is there, I'm sad and upset, reaction is there. And not against the people relations, but also against their outer environment. Зразу, як тільки ми прокидаємося зранку, ми хочемо звести з кимось рахунки. В нашому розумі вже з'являються якісь негативні відчуття, хвилювання, переживання, звинувачення по відношенню до інших людей, або просто до, навіть не по відношенню до інших людей, а зовнішнього оточення. Because of that impure states of the mind, you see, we always say in the modern society in the world, oh, I have been friend to this person for the last 10 years. Only one statement has broken the relationship. You are so weak. Бачите, як ми говоримо в сучасному світі, що я був протягом 10 років, ми з цією людиною дружили, але одне речення або ствердження зламало наші стосунки. Невже ви настільки слабкі? Married for 10 years? One word divorce? You are so weak.
одружені протягом 10 років одне слово і розлучення, оце такі ви слабаки? Армен? And you see the rule of Yajna, I sacrifice this world and the thought of divorce. Let me sit again with all humility and see what can I do. The life changes. І лише з принципом Яджни, давайте принесемо в жертву. Я собі думаю, я принесу в жертву оце слово або це розлучення, і я дозволю собі залишатися тут із повною емпатією і людяністю, і світ в такому випадку змінюється. Your mental and emotional contribution and the sense of gratefulness will open the door. Can you imagine that Sasha met me in India in 2002 or 2001? Since then we have been together. I'm so sorry, the connection. Can we imagine 2000? Yeah, since 2002, Sasha met me in India, and that is why we all are meeting. Саша зустрів Гуруджі десь у 2001 чи 2002 році в Індії, і з тих пір вони разом. Once you are friend, always a friend. Дякую. Одного разу ви друзі, і ви вже назавжди друзі. Keep aside all the differences, even fight, but still be in the mode of being a contributor, being grateful. That is what the purity of mind is. І ми можемо мати безліч відмінностей, ми можемо навіть сваритися, але завжди залишатися у настрої, у стані сприяння і сприяти, підтримувати і відчувати відчуття вдячності. Our anger, lack of love, our lack of contributorship. We start fighting with the nature, we start fighting in our family, we start fighting in our society and the world outside. And then we say, no, I have a lot of stress and problem, and the entire world is responsible. Наша злість, наша нестача любові перетворюється на те, що ми починаємо сперечатися, боротися із людьми, із усією, із усім соціумом. І після цих бійок ми жаліємось на те, що в нас багато проблем, і звинувачуємо в цих проблемах зовнішній світ. We are going to learn a very practical aspects of the yajna. There are 5 yajnas we have to perform daily. Ми з вами збираємося розглянути 5 аспектів яджни, які потрібно виконувати щоденно. Our contribution towards the nature. Наше сприяння по відношенню до природи. Our contribution towards the ancestors, our contributions towards the fellow people outside, whether one is my husband, wife, or parents who are alive. Наше сприяння що по відношенню до наших предків, наше сприяння по відношенню до наших
людей, які навколо нас, друзів, дружин, чоловіків, знайомих. Our contribution towards the great masters who passed on this knowledge to all of us. І наше сприяння по відношенню до величних майстрів, які передали це знання усім нам. Our contribution towards the plants and animals. Наше сприяння у бік тварин і рослин. You see, we are filled with a sense of acceptance, gratefulness, kindness and humility. That mind can only discover the real self. If you keep all your anxiety and the impure states of the mind hiding inside, nothing is going to happen. Ви бачите, ми всередині наповнені відчуттям щастя, відчуттям вдячності, відчуттям легкості і сприяння, і тільки такий розум може змінитися. Якщо ви будете приховувати всі всередині свої тяжкі відчуття, забруднення, то нічого не зміниться, нічого не відбудеться. Are you understanding? Чи це зрозуміло? There are five types of yajna that I will be talking in the following sessions. П'ять типів яджни, про які я розкажу в наступних лекціях. I think I discussed about it. Vulture. So one guy was saying that I hate this vulture. They live on the rotten flesh. Мені здається, я вже говорив про це. Валькірії, стрілятники, вони живуть на... Один хлопець сказав мені, що він їх ненавидить, бо вони живуть завдяки м'ясу, яке розкладається. And I said, because of the vulture, you are alive. І тоді я сказав, що завдяки цим стрілятникам ти живий. How come? Яким чином? I never seen the vulture in my life, and how come you say that I am alive because of the vulture? Ніколи в житті своєму не бачив стерв'ятника, а тут мені повідомляють, що завдяки йому я живий. Яким це таким чином? Vultures, hyenas, because of them we are alive. Стрілятники, гієни, завдяки цим тваринам ми живі. They eat the rotten flesh that saves the earth from spreading virus and bacteria. Otherwise, many more serious viruses, more severe than the COVID virus, should have completed end. The humanity. Ці тварини, вони поїдають рештки м'ясу, що розкладається, і таким чином вони застерігають нашу землю від помноження бактерій, серйозних і вірусів. Інакше, в іншому випадку, віруси вже давним-давно прикінчили нашу землю, і вони були б важчі, ніж за COVID. Do you understand? І це зрозуміло. So this is an expansion of a vision. So when I expand my vision, it dilutes and drops and dissolves my ego. Це є розширення бачення. Коли я розширяю своє бачення, тоді моє его розчиняється. And I have to think mentally. I have not to invite a hyena to my house and make him a pet because you are contributing to my life. Я повинен ментально це розуміти і обдумувати. Мені не треба запрошувати гієну додому, робити її улюбленцем своїм, бо вона, бачите, посприяла моєму життю. Hyenas cannot think, vulture cannot think, I can think.
because I'm a conscious thinker, so I have to be a contributor. I do not have a luxury to be a consumer. Гігієни і стерв'ятники, вони не можуть думати, але я можу думати, тому що я є свідомий, і в мене немає, я повинен бути тим, хто сприяє. У мене немає такого люксу, такої можливості постійно лише поглинати, бути споживачем. Seed of non-violence, kindness and compassion comes when I expand my horizon, expand my vision of my life. Ви бачите, що доброта і співпереживання і не жорстокість, вони приходять для того, щоб розширити моє бачення, розширити моє сприйняття життя. So another definition of yajna, that I see that how can I live harmoniously with the nature, with the people in the family, with the society, with the world outside, with my ancestors. Отож, бачити інше визначення яджни – це коли я дивлюся, яким чином я можу перебувати, жити в гармонії з природою, в гармонії з своїми предками, в гармонії з соціумом і з людьми, які мене оточують. I have to examine my thoughts and feelings towards you, towards the nature, towards the animals, towards the plants, towards the entire nature. That is going to change my perception. That is going to dissolve my ego. Мені треба прослідкувати, проекзамінувати оці мої відчуття і думки по відношенню до природи, по відношенню до тебе, по відношенню до людей, по відношенню до всього. І тоді це допоможе мені змінити моє ставлення, інакше нічого не відбудеться. Understand the secret of this yajna. Look at this remote. I can throw this remote, but the remote cannot throw me. I am a conscious thinker. I'm aware of this remote. So let me keep it safe. Let me work with it safely. I'm contributing. I'm living harmoniously with it. The same way I live in harmony with everything in the world. I become more conscious. I become more and more aware. Подивіться на цей приклад, на оцей, наприклад, пульт. Я є свідомим і я усвідомлюю цей пульт, який я тримаю. А цей пульт не усвідомлює мене і не знає, він мене тримати не може. Я можу викинути цей пульт, і тому, якщо я свідомий, я думаю, давай я буду добрим, давай я буду по відношенню до цього пульту його берегти, сприяти. І таким самим чином я сприятливо ставлюся до всього світу. Are you understanding? Щоб принести гармонію у світ. Чи ви розумієте? My ancestors are already gone. My parents are gone. My grandfathers are gone. Now I start thinking they are all crazy people. Now they are already gone and I'm polluting my mind. So Master says that be grateful to those ancestors. Because of that, you are born as a human being. You have grown up to this level. Now you are complaining. It is better to be in the mode of a contribution. Be grateful to them. They may be highly cruel, but I am now a conscious thinker, human being. Let me pay my respect and gratitude to those people.
Мої предки вже пішли, мої батьки, мої діди, вони вже пішли. І тепер я сиджу і думаю про те, що які вони були божевільні, або як вони там неправильно чинили, на що майстер каже будь вдячний своїм предкам, своїм батькам і дідам, тому що завдяки цій лінії з'явився ти. І тому потрібно подумати, яким чином я можу бути вдячним і підійти до своїх предків, до своїх батьків, дідів з точки зору вдячності. Вони могли бути дуже жорстокими людьми і робити неправильні речі, але завдяки їм продовжується рід і продовжуюсь я. Тому я буду, я зараз є в цій точці свідомим, і я можу думати свідомо, і свідомо підійти до цього питання з почуття вдячності, доброти і співпереживання. Are you understanding the role of yajna? Чи ви розумієте роль яджни? You see, there is a switch off and switch on button is here. I make this remote conscious. This remote cannot work on itself. So I have a responsibility. Ви бачите, що на цьому пульті є кнопки «вімкнути-вимкнути». Цей пульт сам по собі працювати не може, але я як свідома людина можу заставити цей пульт працювати. Отже, у мене є відповідальність. Я роблю цей пульт працювати, і в мене є відповідальність за цей пульт. I have a responsibility, you know, how come? Now I'm moving my hand. I'm so selfish, you know, moving my hand and talking to you. But you see, can I move my hand without the presence of a space? Can I talk without the help of the breathing, the air? Can I have that level of energy without the presence of a water in the body? Тепер подивіться, я тут рухаю своїми руками, розмовляючи до вас, такий зазнайко, самовпевнений, що я розмовляю, рухаю руками. Але подумайте, чи можу я рухати своїми руками, якщо простору навколо моїх рук немає? Чи можу я рухати руками і розмовляти, якщо немає повітря, яким я дихаю, і якщо немає води в моєму тілі? Чи можу я це робити? Can I cook the food without the presence of the fire? Can I walk without the presence of the earth? They never ask, they never send me any bill. They are constantly in a giving mood. They are constantly shining for us, and we are thankless to them. Чи можу я ходити без того, аби ґрунт був під моїми ногами, і чи можу я готувати без вогню? Вогонь і земля ніколи не виставляють мені рахунок, вони ніколи не просять мене заплатити, а ми всім цим користуємося і залишаємось невдячними. We all are sleeping, but the air is present, and the unconscious breathing continues that keeps me alive. Ми усі спимо, але в цей час присутній кисень і несвідоме дихання, автоматичний процес підтримує наше життя. So not only this space, one example, not only the physical space helps me in my physical existence, mental space is what takes me to the state of meditation.
Але не тільки цей простір, фізичний простір, який допомагає мені фізично існувати, а також і ментальний простір, який проводить мене у стан медитації. And deeper than that, I recognize the consciousness in that space, which is the ultimate reality. І глибше від того, я впізнаю свідомість у цьому просторі, що є ультимативною реальністю. Our master is saying just be grateful mentally and emotionally only. Наш майстер каже, просто будь вдячним, емоційно і ментально. The nature, the properties, characteristics, and the power of these five elements remain the same at any place, at any location, in any relationship, at any home. Природа, властивість і сила свідомості залишається однаковою в будь-якому випадку, в будь-якому, в будь-яких стосунках, в будь-якому місці, в будь-якому домі. So when anything has a common properties that do not change at all at any place in any location means there is something constant in it, and that unchanging identity is a manifestation of the Supreme Consciousness. That is why we say these five elements are divine forces. Якщо загальні притаманні риси, властивості чогось не змінюються в будь-якому випадку, в будь-якому місці, будь-де, вони, отже, мають стабільність, вони є стабільними. І це ми і називаємо маніфестацією найвищої свідомості. Manifestation of Supreme Consciousness. And could you please finish again the sentences? And that is why these five elements, are, including the sun and the moon, are referred to as divine beings. І саме тому, саме теж тому, що вони є постійними, і ми називаємо це маніфестацією найвищої свідомості, саме тому всі п'ять елементів, включаючи сонце і місяць, ми також називаємо священними, Don't think about the God, just say the divine being, divine manifestation in a specialized activity. Не думайте про Бога, просто думайте про священну річ, священне втілення із спеціальним, з певною властивістю. Яка має певну властивість для певної задачі. You have only $5 in your pocket. You don't have more money for tomorrow, but you have the earth, you have the water and the fire and the air and the space and the sun and the moon. They are constantly contributing to my existence. У вас немає грошей, залишилося тільки $5 в гаманці, проте у вас є простір, у
вас є земля, у вас є вода, у вас є вогонь, є кисень, є сонце і місяць, які завжди і постійно сприяють вашому існуванню. All they have created my mind, my intellect to think and pursue my goal. Усі ці елементи створили мій розум і мій інтелект для того, щоб я міг думати і слідувати меті. Are you understanding that? Чи це зрозуміло? Mind, intellect and our ego is also made up of these five elements, include the sun also. Мій інтелект і моє его також зроблені з цих п'яти елементів, включаючи сонце. So when you start thinking that let me be grateful to all of them, you expand your vision. Your mind drops your ego. You don't remain as a consumer, even though you are eating the same food as others are eating. You are acting and behaving in the same way as others are doing, but internal change is there. Тож, якщо ви починаєте думати і переживати в ключі вдячності до цих п'яти елементів, і ви знаходитесь у постійному відчутті вдячності і сприятливості, ви перестаєте бути споживачем, навіть коли ви їсте ту саму їжу, яку інші їдять, і навіть якщо ви дієте так само, як діють інші, всередині внутрішній ваш стан зовсім інший. Він не спрямований на споживання, а на сприяння. No one created sun, moon and the five elements, so it means, but they are universal in nature, their properties and characteristics, and they are constant. Their role is constant. What the air can play the role, the space cannot play. Why they are present? Why they have been created? It is because of some forces. And that created my whole body, mind, intellect and ego. And I'm thankless to them. Ці елементи, вони є універсальними, всесвітніми і постійними. У них постійні незмінні ролі. Ту роль, яку виконує простір, не може виконати кисень і навпаки. І вони були створені певними силами. Із цих елементів створений і я також. І я продовжую бути невдячним. Yajna is in the background, and that is why Patanjali and the Buddha says ahimsa, non-violence, truthfulness, non-stealing, non-stealing. These are the traits have been developed and discovered and passed on to us by these great masters. Саме тому Будда і Патанджалі говорять про принцип ахімси, не насилля. Саме тому ці принципи і вчення були інтегровані і передані нашими майстрами до нас. So when we are a contributor, when we are grateful, I am saying simply emotionally and mentally, you think that I am grateful to you. My father, I am grateful to all my ancestors, I am grateful to all the teachers. Even that thinking is going to change you.
Просто я кажу, аби ви залишалися в почутті вдячності ментально і емоційно. Ви просто можете повторювати це як думку всередині. Я вдячний тобі, мій майстре, я вдячний тобі, мій батько, я вдячний до всіх своїх великих вчителів. Просто повторюючи цю думку, ви вже змінюєте це відчуття в розумі. I am fully busy. Why I am busy? I am criticizing others, blaming others, complaining others, reacting to others. I don't spare even my parents. I don't spare even my ancestors. And I don't know what to talk about these five elements. We have polluted everything. Але я постійно зайнятий. Чому я зайнятий? Тому що я критикую і звинувачую всіх, і не обходжу навіть своїх батьків і своїх предків. Я навіть не можу поговорити про ці п'ять елементів, бо ми всі їх забруднили. What selfish pattern or the false self-belief am I ready to surrender it? It is yajna. Який із егоїстичних патернів про невірне, про хибне якесь вірування в себе я готовий принести в жертву? Це і є яджна. How can I cultivate a constantly grateful state of the mind? That is what the yajna is. Як я можу зростити, створити постійний стан в розумі, постійний стан вдячності? Це і є яджна. Every day you wake up in the morning only for one week and resolve in your mind, the moment I will meet anyone, I will think in what way I will contribute to others. Просто кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, протягом одного тижня налаштуйтесь на те, що кожного разу, коли ви будете когось зустрічати, ви будете старатися сприяти цьому комусь або іншим у світі. That is the application of non-violence. Це і є застосування не жорстокості, ахімси. When we wake up in the morning, we are fully busy. We have a lot of impure states of the mind. Але коли ми прокидаємося зранку, ми вже повністю загружені, тому що в нас багато забрудненого стану в розумі. Herman? You wake up in the morning. You wake up means the sun rises now. The sun welcomes, and I'm not grateful. Коли ви прокидаєтеся зранку, це означає, що і сонце прокидається з вами. Сонце зараз встає, підіймається, а я не вдячний. Because my mind is busy in selfish nature. I have to settle a score with lot of people in the world. I am awfully busy. I have lot of stress and anxiety. Live that life. Тому що мій розум повністю зайнятий, і я взагалі мушу звести рахунки з багатьма людьми. В мені багато думок і хвилювань з приводу інших людей. Ну і живіть таке життя. We'll talk about there five types of yajna. We will talk about it and we'll see how practically we can apply every day in our daily life. Even just for 5 minutes in the morning and 5 minutes in the evening, that's enough.
Ми поговоримо про 5 типів яджні, які ми можемо застосовувати практично щоденно в нашому житті, навіть якщо це 5 хвилин зранку і 5 хвилин ввечері. Is your mind thinking after 5 minutes I can fight? I can hate? Хіба ваш розум думає, що і після 5 хвилин я вже можу тоді посперечатися, тоді вже можу когось поненавидіти? Then you did not listen anything from me. Could you please repeat anything from me? I'm grateful for 5 minutes. And after that, is your mind asking that, can I hate someone? Can I fight with someone? Then you have not heard anything from me. Якщо ви думаєте, що ви 5 хвилин робите якусь практику, а потім ваш розум передвкушає вже сварку, посваритися з кимось, то тоді ви не навчилися нічому тому, що вчить Гуруджі. Thank you very much. Дуже дякую.